Макс, привіт. Знаємо, що грудень горить, як шини на трасі, і не завжди є сили підбити підсумки року. Та й рік був непростий. Клята корона знизила реакцію. І з бізнесом було важкувато, не зловив спільний вайб з суддями на дріфт Masters GP, розпрощався з Медузою і не катнув на дрифті в Тбілісі. Але ми тут, щоб показати, насправді усі кіпінг-пойнти, траси і медалі цього року були твої. Підіб'ємо за тебе добрі підсумки року, а ти трішки розслабся. Цього року прикупив BMW F22, презентував красуню Медуза 2.1, здобув бронзу на інтерконтинентальному кубку. А ще було друге місце не з дрифт Білорусь і австрійський дрифт справжніх майстрів. Відпустка без маски. І, звісно, повернення дрифту на чайці і відчуття, що світ повернувся до норми, а ти там, де маєш бути. А ще цілий рік тебе радував син. Нам вже немає що до цього додати, тому передаємо слово твоїм фанатам. Твій YouTube дарував позитив. А ти заряджав енергією і давав цінну інфу для дрифтерів-початківців. Показував внутрішню кухню, вчив працювати зі спонсорами. Змусив поважати і любити дрифтерів з України. І просто збудував цілу спільноту однодумців. Дякуємо тобі за тебе. Давай завоюємо усі подіуми в 2022 році. До зустрічі перед новим заїздом.